Шокуюча статистика. Щорічно меланому діагностують близько 3 тисячам українцям. Тому зараз в Україні проводяться дні діагностики пухлин шкіри і як саму найгіршу пухлину діагностують саме меланому. За допомогою цієї діагностики ми реально спасаємо життя. Та поки що на діагностику до лікаря черга невелика. Дуже мало, дуже навіть як-то странно. Просто, може бути, люди не знають, як і я. Може бути, це треба рекламу як-то робити, щоб люди знали, обращались. Тому що люди сидять і думають, що платно, а все безплатно сьогодні. Та невже? В Києві у всі комунальні лікарні проводять діагностику цілий рік, безкоштовно, навіть не киян. Я також вирішила проконсультуватись у лікаря стосовно цієї проблеми. Ну, на щастя, тут це питань нема, тут це нормально, вона рівномірна у вас, рівномірно пігментована. Фух, моя душенька тепер спокійна. Та якщо ви таки не маєте можливості потрапити до лікаря? Новоутворення, прородимки на шкірі, їх обов'язково треба оглядати самостійно, перед дзеркалом. А засмагати можна з такими родинками? Засмагати з родинками можна вночі тільки, бажано це робити, оскільки ультрафіолет він має сумарне накопичення. І в процесі життя, якщо багато його потрапить на цю зону, то відповідно можуть бути негативні наслідки. Тож скуповуємо креми для засмаги, але треба обмежувати ідею саму засмаги. Бо в всьому світі доведено, що це давним-давно, десятиріччя тому ще доведено, що це все негативний має наслідок. Ну а якщо з часом зовсім біда, можна сфотографувати родинку і відправити світлину на електронну адресу. Та отримати безкоштовну консультацію, не виходячи з дому. Тож не лінуйтеся витратити буквально 2 хвилини вільного часу, як зробила я. І це може врятувати вам життя. Адреси, де можна отримати консультацію, є на сайті «Стоп Меланома».